Соціальний проєкт «Мама року 2021» втретє стартував у Хмельницькому. Ідея його проведення, розповідає організаторка Тетяна Кріль, виникла багато років тому. 5 років тому, коли я була вагітною, мені поклали діагноз, що в мене народиться дитина з синдромом Дауна. І це підтвердили всі генетичні експертизи. Ми прийняли з чоловіком рішення, що однозначно дитина буде народжуватись. І так сталося, що дитина народилась здоровою. Власне, після цього і виникла така чітка впевненість, що я буду проводити подібну премію, я буду шукати людей, які можуть поділитися цим досвідом. Найперша така місія, найголовніша – це номінація «Хоробре серце» і підтримка жінок-матерів з особливими потребами. В соцмережах Facebook та Instagram активно триває прийом заявок від хмельничан на сторінках громадської організації «Бути жінкою». Вже є 12 претенденток. Переможниць премії обиратимуть у 4 номінаціях – «Мама року», «Жінка року», «Мама блогер» і «Жінка хоробре серце». В проєкті відбулися зміни. Цього року ми зробили таку вимогу, що можна подати жінку одразу з історією, чому ви саме цю жінку номінуєте в номінацію «Жінка року» чи «Мама року». У нас створений оргкомітет, в який входять громадські діячки, відомі поетеси з усієї України. Представниці з Хмельницької області немає. Інша новинка – цього року ми приурочуємо премію до 30-ї річниці Незалежності України. Це буде український стиль, про який ми, до речі, мріяли попередніх 2 роки. Прийом заявок триватиме до 15 квітня. Від початку заснування премії проєкт втілювався у життя за підтримки міського голови Олександра Семчишина. Торік переможниця в номінації «Хоробре серце» Аліна Логєвська не стримувала емоцій. Думаю, що мама «Хоробре серце» – це кожна мати, яка має дитину. Тому що кожна матір зробить все можливе і неможливе для своєї дитини. Зараз я просто дуже щаслива, бо я маю 2 чудових хлопчиків. І це моя радість, біль і гордість. Однак подарунки і премії – не головна мета соціального проєкту. Важливою місією організатори вважають підтримку матусь, дітей з особливими потребами. Для дітей і матерів з особливими потребами – це суспільне визнання, це підтримка, це якесь додаткове спілкування. Це не конкурс успішної жінки чи конкурс красивої жінки. Це про душу, про материнство, про сімейні цінності. З 15 квітня розпочнеться вже підготовка даних жінок. Це буде і фотосесія, і формування історії, і трансляція на місцевих телеканалах. А вже з 1 по 15 травня буде відбуватись голосування. Церемонію нагородження у форматі онлайн або телешоу організатори планують провести у травні. Ірина Аріон, Ірина Матюк, новини міста.